1 000 000 євро тому, хто позбавиться голубів в Парижі. Ні в кого не виходить, і тут одна людина приїжджає в кареті Нотр-Дам-де-Парі. Зібрались люди, репортери, журналісти. Він відкриває саквояж, достає зеленого голуба, підкидає, і зелений голуб починає кружляти. Так. За ним всі голуби Парижу, просто така неймовірна, чорна, все, сонця не видно. Так. Сонця не видно, і зелений голуб і полетів. І за ним всі голуби Парижа полетіли. Все, сцена виступає ЗАС. Мер тримає ключ від міста. Так. Цьому вручає цьому парижанину. Так. Чек, такий великий чек роздрукований на Величезний. 1 000 000 євро. Так. І мер Парижу підходить до нього ближче. Каже, я дам 10 мільйонів. В тебе немає зеленого араба? Анекдот.